шановні друзі, вітаємо вас в нашій студії Центру Ньюс. Нарешті ви дочекалися нового свіженького випуску Центру Ньюс. І що ж, одразу представлю наших ведучих. Сьогодні в нас трішечки змінився склад, і це не може нас не лякати. Ну. Насправді. Тому що це гроза усіх гумористичних телепроєктів на нашому каналі. Так, це майстер гумору, майстер імпровізації, сатири та гарного настрою. Та автор бестселеру «Як бути смішним». Взагалі дуже гарна людина. Анна Прилучна, давайте привітаємо. Привіт, Анечка. Привіт. Анечка, так. Тобто це я, так? Так. Майстер гумору, як так. Бути смішним. Смішним ми. Глядачі ж просто не знають, ким ти була в минулому житті. Ким ти була до цього шоу? Може, ти була небратом в минулому житті. Отже, друзі, давайте я представлю все ж таки. Вже ж почав, така підводочка була. Андрій Небрат сьогодні з нами. Давайте привітаємо. Вітаємо тебе, Андрюха. Дай 5 Давіду, мені не треба. Мені 10. Він просто руки. Ти на серйозі, я бачу, такі, так? О, Андрюха. Я починаю тебе пізнавати. Я сьогодні в формі, все нормально. Прямо зі старту гуморок. Так, отже, спортивні події та новини. Андрій нам, як завжди, готує. Сьогодні підготував дуже курйозно, дуже класно, так? Ну так. Обіцяєш? В процесі почуємо. Що буде смішно. Отак, так. Так, Анна Прилучна, наступна наша ведуча, дуже гарна, позитивна дівчина, білявка, чарівна, тендітна жіночка. Яка... Тендітна жіночка з нежитом. Так, сьогодні трішечки прихворіла, але нічого, одразу ж після ефіру ми підемо пити чайок. Ось так. Тризірковий чайок. Як завжди, новини шоу-бізу, так, дуже цікаві, дуже гарні, дуже позитивні. Ну і Давид Бобров. Давид Бобров, як завжди, готує для нас наші, такі загальні, загальноукраїнські. Так. З якоїсь там, можливо, області нашої країни. З області науки і техніки. Так. З Дніпропетровської, з Полтавської, різні області. Так, з області медицини. Так. А я хотів би представити вам, друзі, чоловіка з області фантастики, ведучого, який відповідає в нашому шоу за міжнародну рубрику подій та новин, Олександр Сахарок. Дякую за представлення, Давид. Що ж, друзі, якщо всі готові, а всі готові. Всі? Так. Всі? Так. Тоді ми починаємо. Отже, ми починаємо, друзі, і першим маю слово я, а це означає, що міжнародна подія зараз до нас прийде. Де вона прийде? Знезійде. Знезійде, так. До мене вона знезійшла трішечки раніше, а зараз і до вас також знезійде. А до нас дійде. А, дійде. Ну, не до всіх. Так, Андрію. Слухай уважно, Андрій. Ти ж... Андрій так мовчить, я боюсь його вже. Він там топор, здається, приховав трішки. Ну, що до новини? Із Сполучених Штатів новина. Давненько не було в нас звідти новин. Сполучені Штати – це моя улюблена тема. Отже, друзі, поліцейська Тесла розрядилась під час погоні. І все. І все? І не доїхала. Ну, як все? Ну, ось, розрядилась. Заголовок інтригують. Курйоз так курйоз. Мені просто цікаво, куди вони не доїхали. До поліцейського участка чи все ж таки до фастфуду за пончиками? Під час погоні, Андрюша, отже. Чому ж суть? А взагалі хочу сказати деякі такі передслів'я трішки, щоб зрозуміли всі взагалі, що таке автомобіль Тесла. Отже, поліцейські електрокари Тесла можуть похвалити відмінною динамікою. І у злочинців, які тікають від такого патруля, дуже мало насправді шансів втекти. І це відмінна динаміка одужання, і не так у поліції Америки так точно. Ні, динаміка, швидкості, ось що мається на увазі. Але Звичайно, за умови, що в цієї машини не розрядиться акумулятор. Це може стати причиною поганої динаміки, так скажімо. Просто цікаво, наскільки вистачає заряду ходу машини. Я думаю, що там мінімум 5 пріусів наших. Мінімум. Отже, щодо самої конкретної події. Патруля Tesla Model S брали участь у погоні за ймовірним злочинцем. Це було у місті Фрімонт, власне там, де Tesla є,
автоконцерн? Батьківщиною Тесл, так. Отже, цей злочинець намагався втекти від поліції на швидкості близько 200 км за годину. І, звичайно ж, Тесла мала його наздогнати дуже легко, дуже просто, адже в них швидкісний режим, ну, дуже такий потужний насправді. Але... як завжди, щось так стало, пішло так, не так. Не вистачило шнура. Вимкнувся з розетки. І поліцейські, які були на цьому електрокарі, зрозуміли, що ось-ось їх автомобіль розрядиться, і вони змушені були припинити. І вони, як Флінстоуни, знаєш, пробили дно автомобіля, підняли його ось так, і побігли. Напевно так, але так, вони змушені були поїхати на так звану дозаправку. А як вони поїхали, якщо вона розрядилася? Ну вони вже бачать, що там пі-пі, щось там, напевно, якісь сигнали почала вона видавати. Вони такі, вже ось, ось він цей злочинець. Я знаю як. Алло, Ілон Маск? Пришліть нам павербанк на колесах. Отакий павербанк. Що, друзі, насправді, ну, я пропоную... Взагалі, дійсно, Ілонові Маскові, щоб він щось подумав на кшталт павербанка на колесах. Так, портативного, щоб їздив. Ну, як знаєте, всі з телефонами ходять, ото, як з капельницями бігають. Оце щось для... буде їхати, то Тесла за неї там причіп ззаді, причіп, буде цей павербанк, і, знаєш, їхати. А я ще більш таке, чому причіп? Нехай там за ним їде якась ще спеціальна машина, таке буде називатися павербанк. Буде виглядати як наш ЗІЛ. Бо газон. Я думаю, щоб не займало багато місця, потрібно поряд з основними типами педаль в автомобілі встановити велосипедні. Велопедаль. Хай крутять. Як катамарані, да? І в поліції ввести таку посаду, щоб спеціально катамаранчик. Крутильщик педалей, нехай буде там. Якщо розряджається, він сідає такий, хлопець чиста, в нього одна робота, більше нічого не робить. Він чекає, коли розряджається, такі мощні ноги накачені. Як в жаби. Знаєш, він єдине, що робить, це крутить педалі і страждає. Знаю того, що всьому кажуть, ну що, кон педальний, давай. Так, прикольно. Так, ну що, насправді, давайте ж я все ж таки дорозкажу, що ж там відбулося, чому так відбулося. Ну, до речі, зловмиснику це не допомогло, що патрульна поїхала дозаряджатися, адже за ним ще гналося кілька нормальних машин, не Тесл. Ну, але не уточнюється, чим закінчилася ця погоня. Насправді не уточнюється. Що ж стало причиною? Причиною такого казусу стала забудькуватість попередньої зміни. Якщо щось не так, правильно, все валимо на попередники. Ну, бачите, в Штатах також це працює, напевно. Так, вони просто забули поставити на дозарядку цей електрокар. Ну, це як у нас вранку. Попередня зміна забуває зарядити наступний. Так, ми приходимо іноді. Там 3%. Що? Ні, брат, ти забрати. Так буває таке. Я просто, Саша, думаю, на наступний етап еволюції Тесли, так? Ілон Маск придумає якийсь там 3.1 турбодізель, і будуть їздити. Або на газу, і ще щось таке альтернативне. Так, ну, я ще хочу сказати, що насправді Тесли почали ставити на службу каліфорнійської поліції на початку нинішнього року. Вже вони майже, ну скільки, більше ніж півроку працюють. І ось це, ну, один із таких перших казусів, який відбувся, так, курйозів. Ну що ж, ну це, напевно, круто. Це ще ж батарея нормально держить. А прийде час, коли вона буде роздується. Швидше. Коли вона роздується, уявіть собі, роздується. Ось така, друзі. Я уявив собі просто американського полісмена, у якого розряджається батарея, а він в погонь, так, як ти оце розповідав. Він каже, так, напарник, зараз ти виходиш із машини і починаєш кусати батарею. Трошки дольше продержимось, розумієш? Протримуємось. Та чого? Ні, Давід, давай підемо далі. Давай введемо таку посаду. Кусальщик батареї Тесла. Тобто, якщо не справляється крутильник, конь педальний. Конь педальний заморився, тут підходить, визивають спеціально кусальника. Навченого хлопця, кусальника батареї. У нього таке обличчя, як у коняки, з великими зубами. Ні, як бігемот. До речі, я впевнений, ну, мені чомусь здається, що той патрульний, якому дісталася розряджена Тесла, він позвонив і сказав,
Алло, хто це зробив? Зайдеш до мене потім. Я вже просто собі уявляю цю вакансію на сайті. Вимоги до кусальника батареї. Зуби. Зуби. Так, сталева щелепа. Бажано змінна. Так. Бабулька вже підходить. Якщо ви там тінейджер, обов'язково з брекетами. Обов'язково. Так, сила прикусу збільшується. Або щоб ви були репером, значить, насадки на зуби металеві, що не вдягають, як вони називаються. Ну, є варіанти, так, да. Ну що ж. Екзібіт 50 Cent. Якщо ви бачите це, дзвоніть Ілону Маску. Кусальниками до поліції вас візьмуть, напевно. Ну що ж, ось така подія. Давайте побажаємо каліфорнійській поліції, я не знаю, взагалі американській поліції, нехай продовжують цю традицію, Тесли впроваджують на службу. Можливо, і до нас колись також прийде. Доїдуть Тесли. Я скажу вам більше, вже дійшло. Так, серйозно? В Полтаві нашим патрульним нарядам вже видали одну Теслу. Та ладно. Є ексклюзив. Що, серйозно? Є ексклюзив, так. Ми можемо прямо зараз показати її в ефірі. Відео? Теслу в студії, друзі. Є так. Відео якесь? Ні, є конкретно Тесла. А, ні. Будь ласка, ось вона. Причому розмір 1,32, так? Ось ця. А ну дай. Переходящі знамя в... Вас заарештовано, зупиніться, ви порушили правила. Ви розряджені, батарея розряджена. Так, це буде вручатися найкращому поліцейському підрозділу за підсумками місяця. Олександр згадав свою молодість. Ну, я сподіваюся, що у американців трошки більше Тесла, ніж ця. Але все ж таки. Ну, добре, хай буде. Це пробник. Талісманом нашого випуску. Український пробник. Так, друзі, ми будемо рухатися далі, тож продовжуємо. Пані та панове, ми продовжуємо Центр Ньюс в ефірі, я нагадую. Ну і що ж, слово має Давид Бобров. Новини з України. Так, друзі, на цьому тижні, як завжди, було дуже багато курйозних новин. І, як завжди, найяскравіше я для вас обрав. Отже, ця новина звучить так. Сміттєва помста! У Києві... Знову про поліцейських? Так, майже. У Києві ожила купа сміття та ганяється за людьми, які кидають непотріб повз урни, друзі. Це що, флешмоб такий? Майже. Як вам новина? Ні, дуже прикольно. Сміттєва купа. Мені подобається взагалі твої новини. Минулого разу про тверк на дорогах. Отже, щодо подробиць, друзі. Українська компанія зняла пранк із купою сміття в головній ролі. Як вам таке? Макуховка чи що? Майже. Кастинг. Макухівське чудовище. Якби макухівське, воно б димилося. Я думаю, там нічого не димилося. Отже, знаєте як? Я просто зараз уявляю, як проходив кастинг на головну роль. Я знаю як. Вас затвердили, ви будете грати головного сміттяря якогось. Сміттяря. Насправді не так, мені здається, Жанна. Саша. Якщо з макухівського сміттєзвалища йде білий дим, то брали нового актора, розумієш? Нового Дона, сміттєвого барона. Ой, або так. Може не так, з макухівського сміттєзвалища йде білий дим, Мамай повернувся. На робоче місце, причому. Там у нього є так, такі. Давай, що там деталі. Отже, купка виявилася непростою, як ви розумієте, так? З характером. Адже коли в неї кидали все більше і більше сміття, її терпець уривався, вона росла, звісно, ще так, і вона починала ганятися за людьми. Ось так. До речі, у екологічного месника є ім'я. Його звати Junkman, що в перекладі з англійської людина сміття. Ось так. Тобто, такий собі. Я пропоную Марвел, нехай возьме собі на зброєння. Дивіться, людина павук, людина там залізна людина, людина сміття. Так. Причому я думаю, що їдучи містом, наші автомобілісти, коли їх зупиняють, кажуть, чуєш ти, Junkman. Не полісмен, а Junkman, чуєш ти. Що ти мене тут зупинив? В Теслу рушай звідси. Отож, для створення цього супергеройського костюма пранкерам знадобилося 69 пластикових пакетів, 144 обгортки від снеків, 89 пластикових трубочок, 43 недопалки. Збирали, розумієте? Це ж так нам на кухівку з'їздили. Як в дитинстві, знаєте, всі недопалки збирали, так і хлопці. І 3 кілограми паперу. Ще скажи, що пожовані жвачки збирали. Не знаю. Волосся, знаєш, на відео. Зараз подивимось, друзі, є, звичайно, відео. А, відео є? Ну, звичайно, увага.
Яка чудова романтична музика. Дивіться, дивіться, люди гуляють. Бачите, ось ця кубка, ось. А, це він. Всі кидають. О, я б не знаю. Вона починає. Я б злякався. На Київському. Ось бачите, тут склад, з чого складається цей суперкостюм. Возьмемо. Це круто. Так це у нас в Україні? Це в Києві. Круто. Бачите? Пранкер лягає. Опа, такий скейтер. Оп. А йди сюди! Ні, це дуже круто. А ну йди сюди, що ти кинув? Ось бачите. Це дуже крута штука. Це багато більше, ніж я очікував. Це слухайте, я знаю таких джанкменів. Колись до мене... Я ж сам впав, дивіться. Оп. І правильно, зі сміттєвим злодієм. Тримай тобі. Бабуся з дідусем, дивіться на реакцію. Обняв. Як вам відеоролик, друзі? Крутий пранк. Так, мені найбільше сподобалось, що в кінці, скажімо так, є мораль. Та, що екологічна катастрофа, вона близька. І якщо кожен з нас, хоча б перед тим, як кинути ось цю сміття, бумажку, так, задумається, так, то це буде реальний позитив. Так. Ну, звісно, що відеоролик, друзі, був приурочений до Всесвітнього дня чистоти. А я думав, до Дня сміття. До Дня сміття. До Дня поліції. Раніше компанія запустила також челендж Clean My City, називався він так, в рамках якого 14 компаній київських зібрали понад 17 тонн сміття. Ого. Ось так. Круто. Ну, мені, знаєте, що спало на думку при перегляді цього відео? Що батько цього, скажімо так, сміттєвого монстра, напевно, що Андрій Садовий, мені здається, який зробив дуже круту моду на сміттєзвалища, на сміття і все таке інше. Мораль. Знаєш, яка мораль? До п'яти пляшечку не викидайте. Ну, на цій, друзі, позитивній ноті. Так, будемо рухатися далі. Поїхали. Ми продовжимо, шановні друзі, Центро Ньюс, як завжди, у цій порі в ефірі. І слово має... Анічка, точно, я вже забув. Ти вже вдруге її сьогодні налякав. Задригалось око в мене тоді. Я просто думав, що не брата з дівчиною спутати це. Так, дійсно. Ань, давай, що там в тебе? Перш ніж я почну, хотіла б вас, хлопці, запитати, чи знаєте ви, що кожен артист має якусь свою фішку? Ну, ось, наприклад, Святослав Вакарчук. Що у вас? У нього фішка йти в політику постійно. У нього фішка – це шарф на мікрофоні. А, так, шарф. У нього фішка прийти другим. Ну, наприклад, Чарлі Чаплін, у нього яка фішка? Німе кіно. Ну, палиця оця, така хода. Черевики такі. У Майкла Джексона там шляпка і там. Місячна хода. А у Павла Зіброва? Вуса. Вуса. Не про мене. Як він казав, знов про вуса. Знов про вуса. Отож, Павло Зібров потішив фанів піснею про свої легендарні вуса. Його так задовбали жартами про вуса, що він написав про це трек. Так, добре. Пісню ти маєш на увазі, так? Ні, саме трек. Як послухаєте, ви зрозумієте, чому трек, а не пісня. Не треш, трек. Саме трек. Слухай, знаєш, я знов за рибу гроші, а тут знов за вуса Паша. Так. Отож, сам він про свої вуса говорить. Вуса – це моя магія. Пісень багато є про очі, про волосся, про стан, про груди, ніжки, про що завгодно. А про вуса – єдина пісня. Вуса – це справжній чоловічий інструмент. Недосвідчений Павло Зібров вважає, що саме вуса – це чоловічий інструмент. Насправді ми то всі знаємо, так же ж хлопці. Він художник, він так бачить. Так. Що це харизма. Інструмент – це харизма. І вмілі руки, так. Слухай, на... Стосовно того, що є пісні про спину, про очі, про ноги. Ну, про спину, про ноги, про все красиве. Ти розумієш, чому не писали про вуса? Тому що, ну, якось дівчата з вусами не дуже красиві. Так, ну, дуже часто пишуть пісні саме про частини тіла у дівчат. Звісно. А що, якщо у дівчини вуса?
То вона Павло Зібров, розумієш? Якщо у дівчини вуса, то шугарінг їй в помочь. Давайте послухаємо цей просто шедевр мистецтва. Ну давайте. А Гутін робив аранжировку чи що? Це... Давайте пританцьовувати. Це ранній Андрій Губін. А довго це в кожному житті своя спокуса. Хтось любить руки, хтось любить очі. А я завжди любив дівчат на вуса. І так охоче, і так охоче. Ох, молодість, вона не знала втоми. На довгі ночі, гарячі ночі. А вуса – це спокуса два в одному. І зацілують, і залоскочуть. Я не політик і не президент. Та маю бренд, свій власний бренд. Олешка Винник, ти не конкурент. Бо мене вуса, а вуса – бренд. Мене пізнають Харкові та Шкент. Помаю бренд, чудовий бренд. На матрі зросту, чим не Джонні Деп. Та мене вуса, а вуса – бренд. Запальна пісенька, як вам вуса бренд від Павла Зіброва. Я хочу сказати, що це ну дуже свіжачок такий, ще навіть кліпа немає. Кліпа нема, тільки Only Lyric Edition. Я, друзі, давайте запропонуємо Павлу Миколаєвичу якийсь сюжет для кліпу. Ну, наприклад, він десь в Італії, так? Там десь на Брущатці, так? На Бруківці, так? І такий у нього, знаєте, такий пуфік. І йдуть перехожі, а він так знімає вуса і чистить всім черевики. Ось вам креативна ідея. Ще друга ідея. Грузія. Так, Грузія. Він в цьому такому аеродромі, в цьому стоїть з вусами. Аеродромі? Ну, це називається. Шляпа оце? Аеродром, так. Стоїть, значить, продає вино грузинське. Ну, далі щось треба додумати. А тут підходить до нього Вахтан Кікабідзе. А далі щось придумаємо. А я вважаю, що в його кліпі мають танцювати дівчата в таких купальниках, тільки замість тут бюстгальтера в них буде вуса, а замість трусиків борода. Круто. Ні, ну що? Натурально. Причому це вже, я тобі скажу, ні. Не покатять. Дівчат декомунізують, тому що це вже Ленін. Блін, Андрюха, я думав зараз просто Андрій в своєму стилі скаже не прокатіть, а про гіпотенузу. Ну, так. А можна фільм «Жахів» зняти, уявляєте? Фільм «Жахів». Кліп «Жахів». Кліп «Жахів» з Пиззібро. Пам'ятаєш, як Павло Зібров розповідав, як йому приснилося, що йому відрізали вуса? Вуса! Знов про вуса. Тільки не вус, не треба, не чіпайте. Так от, друга частина. Виходить Зібров на вулицю, навкруг всіх з вусами. З ножицями, такі зубаки. Ні, всі з вусами, а він єдиний без вусів. В барбершопі може бути зйомки кліпу ще. Або якщо це фільм «Жахів», то можна взяти за основу фільм «Родина Адамсів». Пам'ятаєте, як там рука бігла, а то вуса бігають такі, розумієте? Ого, це ти накидав тут креативні. Я взагалі думаю, якщо якийсь барбершоп візьме назву «Зібровуса», Зібровуса або вуса Зібровуса. Зібровуса, так, або вуса Зіброва, то вони на цьому нормально так піднімуться. Так. Так, ну що, ось така новина, потанцювали. Так, круто, круто. Дуже круто, Павло Миколаєвич, гарна пісня, мені сподобалась особисто. Хітяра. Так, хітяра. Ну дійсно, так що подумати, то так, про все вже, про вуха, про очі, про брови, про вії. Про вії. У нас просто є передача про все з Марією Бойко, а тепер буде і про все з вусами Павла Зіброва. І про нагальні. Про нагальні, так. Про нагальні вуса. До речі, там Павло Миколаївич в тексті казав, дівчат на вуса ловити, на вуса можна ловити ще борщ, кашу і багато. Так, друзі, на цьому ми завершимо обговорення цієї курйозної, цікавої новини із шоу-бізу. Дякую, Манічка, тобі за дуже гарну таку веселу пісню. Ну, а ми будемо рухатися далі. Що ж, друзі, ми продовжимо Центро Ньюс в ефірі все ще. Ну і нарешті слово у нас має. Сподіваємося, що ви не перемкнули, да, тому що зараз сюрприз і для нас. Ми трішки вже відвикли від жартів, гумору нашого колеги Андрія Нєбрата. Ви також, напевно. Але зараз все стане в своє русло, як то кажуть. Андрюха, добре, давай. Добре, що він четвертий, ми вже трошки відвикли. Жги, братішка. Скажімо так, у глядачів вже пропав імунітет на мене, тож будемо відновлювати. Ще
щеплення гумору. Друзі, якщо ви ще не привиті від Дніпрата, давайте. Є час, у вас ще є час. Так, є, дві секунди, поки він не почав. Раз, два. Поїхали. А якщо у вас є щеплення від сказу, то вам нічого не страшно. А якщо у вас є діти, заберіть їх від телеекрану. Давай, Андрюха, що там? Так, отже, починаємо про спорт. І дуже цікава новина. Вона водночас і спортивна, і як би вам це дивно не здавалося, мабуть, курйозна і смішна. Ого, ну, я поєднав. Я сьогодні поєднав. Несподівано. Сьогодні ти молодець. Отже, давай. У французькому містечку Сент-Ілер, що знаходиться у французьких Альпах, пройшов надзвичайний чемпіонат серед дельтапланеристів та парапланеристів. Угу. Вони літали. Це, чекай, це, підожди, дельтаплан — це така трикутна штука, да? Так, їх там було досить багато. А планер — це з пропелером. Я не зрозумів, ти що, не знайомий з творчістю? А я надену два крила. Отже, з Леонтьєвим не знайомий. Більше все ж таки в цьому змаганні було парапланів. Параплан — це такий величезний-величезний парашут, з яким не вистрибують, а розганяючись згори, летять. Парапланують. Ну, щось там парапланують. Отже, в чому ж фішка цього змагання? Він має назву «Кубок Ікара». На нього з'їхалися спортсмени з понад 200 країн світу. Головне в назві не переплутати букви. Не «Кубок Ірака», а «Кубок Ікара». «Кубок Ірака». І коли ти будеш казати «Кубок Ірака», спереду «С» не представляй. Так. Ну, так що там ікар? От, ікар — це, підождіть, ікар — це птах, який Ні, полетів на сонце. Ні, це хлопець, який зробив собі крила, змастив їх воском, вирішив злетіти до неба. Віск розплавився, він впав в ущелі, саме глибоке ущелі. Ну, далі ви пам'ятаєте, так. А кубок Ікаруса не проводили? Не проводили, ні, змагання. Ні. А кубок і кара, і мотоцикла, і велосипеда. І Тесли. Ну, кар це ж. Незвичайність цього змагання полягала в тому, що всі учасники обов'язково повинні були виступати в якихось цікавих костюмах. Або ж нап'ялити на себе щось схоже на костюм, або ж якусь декорацію відому. Так. Є відео? Є, і зараз ви побачите і відьом, і іншу потусторонну нечисть. Першою у політ відправляється Юлія Володимирівна Тимошенко. Це Гаррі Поттер чи? Так, ну взагалі, дуже багато було ось таких персонажів. Це люди. О, Дарт Вейдер. А, ні, це штурмовик. А оце? Це блакитна корова, її бачили не всі. А це? Верблюд. Титанік. Звісно ж, every night in my dreams I see you. Далі було. Круто, ні, круто. Качечки з ванної полетіли. І, звісно, Люк, ти мій син. І полетів. А це ж? Пеннівайз, мабуть. Феликс Баумгартнер. Ого, скільки людей, дивіться. Ага. Ну це крутий. Масштаб. Наречена тікає з весілля, що йому було. Ну і, не знаю. А це що? Мабуть, Пеннівайз. Китайський дракон чи що? Все. Ну, ось таке цікаве відео. Насправді, є про що поговорити, ми можемо зараз самі вигадати якихось персонажів, яких можна було б звичайно, відправити. Наш Котигорошко, там не хватало його, дуже не вистачало. Причому Котигорошко перед польотом буцає колобка. Янукович, остановіть! Остановіть! Вичі, треба вичі! Вичі, треба вичі! Так, і вийшов у небо. Які ще можуть? Хто у нас ще мріє політати, а? Політати? Навіть не так. Колобок? Колобок вже пішов. Колобок, я тебе з'їм. Що, шановні друзі, якщо ви щось придумаєте, надсилайте нам в соцмережах свої думки, ми обов'язково їх врахуємо. Озвучимо. Озвучимо, врахуємо. І у вас буде, як то знаєте, кажуть, визнання ведучих. Так, ну а ми будемо продовжувати далі. Шановні друзі, ми продовжуємо «Центроньюз», і зараз наша, напевно, найулюбленіша рубрика «Неіснуючі вигадані новини». Так, друзі.
І що було цього разу? Тоді? Цього разу, друзі, ми видали таку дуже курйозну новину. Ну, всі знають, що у нас в місті Полтава відреставрували та відкрили нещодавно новий фонтан, так, біля стадіону Ворскла, з підсвіточкою. Красивенний просто. Так от, друзі, після відкриття цього фонтану, начебто на наступний сезон, ну, ми так вигадали, так, планують запустити туди питну воду з миргородських джерел. Отож, ми вирішили запитати у мешканців нашого міста, чи придбали вони вже кружку для того, щоб пити воду з фонтанів? Черпати! Давайте подивимось, що, давайте з цього вийшло. Ні, я не ризикну. Ще ні, обов'язково придбаю. Прийшла пила. Смотря, як вона буде туди попадати. Може, це буде вивозити великими машинами, туди підзакачувати, то туди буде. Прийняла інформацію до відома, будемо готувати кружки, якщо треба, але я думаю, що я її пити точно воду не буду з фонтана. Рукою, як це? Це така буде велика лужа, коли рукою будеш просто пити. Я буду ладонька. Ладонька? Якщо вона буде без газу, тому що якщо... Ну... газована, то ну тут коле і в ладоньки буде коле. А то, що це з фонтану, його не дуже смущає, розумієте? Ні, екстрім то є. Екстрімом я увлікаюсь, про що ти приїхав, але не ризикну. Мікроби, бактерії, листя, падає, хтось іде отак плюне і все. Ні, я пить не буду точно. А уявляєте, ну, плюнув то одне, а хтось ішов десантників кинув, щоб не робити. Я так думаю, треба доповнити. В певні дні у році, 2 серпня, і в кінці травня, відміняється це правило. В кінці травня, коли останні дзвоники. Так, це 2 дні у році, коли не можна. Продовжуємо. Давай. Та, ну, хоч із карпатських. Я думаю, що кожен знайде в день ВДВшника туди залізти і зробити воду вже не дуже питною. Ну, якось так. В принципі, так, хлопець підтвердив останні наші твердження. Так, так, у мене так. Є продовження, знаєте, цієї теми. Можна ж не просто, щоб там була вода з миргородських джерел, ще найняти, всі забули давно про велику людину Алана Чумака. Якого будуть раз в місяць. Раз в місяць. Я не знаю, просто хто. Ти не знав. Я не знаю, хто це, правда. Кашпіровський, пам'ятаєш? Кашпіровського за що? Оце його друг. Це синоніми один одного. Ага. Вони просто на різних телеканалах. Заряджають воду. Бабусі всі ставили кухлі з водою біля телевізора, щоб той зарядив їх своєю енергетикою. Ви смієтесь, а я пам'ятаю таке. У мене бабуся ось ставила, і я пам'ятаю, як я сидів малий і дивився, як якийсь чувак з телека такий сидить, чи просто білобрисий. Це Алан Чумак. Так, і щось він там, я заряджаю. І бабуся потім щось, на, попий. 3-літрову банку на повному серйозі ставили. У мене бабуся пішла далі, вона зубну пасту заряджала. Слухайте, не застав я цих часів. Я пам'ятаю це. Я підтверджу, таке було, я точно пам'ятаю, як я ось в екрані пам'ятаю, такий здоровений телевізор у нас був, і цей дядько сидить там щось там, чаклує на воду, і бабуля моя бігає і каже, о, це вода, на, попий глотку, ковточок, не більше. Причому бабусі навіть на дідусів не кричали, коли ті підходили з чарочкою до телевізора і такі. Заряди. Свята горілка. Я тобі скажу, що бабусі нормальні, розумні, вони знали проти цього, проти яді. Знаєш, яке? Це чорно-білий телік, він водку не заряджає. Все, йди отсюди. Ну, чого тут фонтани? Я втратила ніч розговору. Заряджати воду в фонтани. Раз в місяць приїжджатиме Алан Чумак. Алан Чумак, Кашпіровський. Ні, можемо знайти когось свого. Яка різниця, хто? Андрій є, брат. Олександр... Глава водоканалу, якщо далеко ходить. Олександр Трофіменко. Він може заряджати. Це фокусник не звісно. Хай спробує, може щось вийде в нього. Накидати заряджені монетки, які будуть пропадати з фонтану. Просто прийдеться потім пити дуже багато активованого вугілля після Олександра Трофименка. Після заряду. Після його зарядів. Зате, як мінімум, я вам скажу, буде одне. Знаєте, ми будемо пізнавати всіх людей, хто попили з цього фонтану. Вони всі будуть отакі кучеряві і рудоволосі. Алан Чумак заряджає воду, а ми своєю хворою фантазією заряджаємо мешканців позитивом. Хочу сказати, що
нагадати, що це була неіснуюча подія, неіснуюча новина. Такого не буде, друзі. Не треба купляти чарочки. Кружки. Поїлочки. Кружки не треба, не буде питної. Не можна пити воду з фонтана ні в якому разі. Беріть миски і стирайте, не треба пити. Я скажу так, міська рада вже задумалась. Не треба, міська рада, роздумайтесь, не треба таке робити, ми жартуємо. Що ж, ми будемо завершувати, шановні друзі. Хочу сказати ще раз, що це була неіснуюча вигадана новина. І нагадую, що будь-яку інформацію можна сприймати з посмішкою. Це було шоу «Центру Ньюс» на телеканалі «Центральний». Дуже скоро побачимось. Па-па! На все добре! Нових вам перемог!